друзі! Привіт! Це моя подруга Соня. Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні для тебе та малюків я прочитаю казочку про червону шапочку. Вмощуємося зручніше і слухаємо. Казка «Червона шапочка». Жила собі на світі маленька славна дівчинка. І така вже була вона мила, що всі її любили, хто на неї тільки гляне. А найдужче любила її бабуся. Вже бувало і не знали, що дитині дати. От якось подарувала їй бабусю червону оксамитову шапочку. Та шапочка була так дівчинці до лиця, що інше вона й носити не хотіла. Через те й прозвали дівчинку «Червона шапочка». «Іди, на доню, сюди. Ось тобі пиріг, пляшка соку віднеси бабусі. Вона вже старенька, не здуже, то нехай трохи підживиться. Рушай зараз, поки сонечко ще не припікає. Іди тихенько, спокійно, з дороги не звертай, бо ще впадеш, то розіб'єш пляшку. Тоді з чим підеш до бабусі? А як увійдеш до хати, то по кутках не роздивляйся, а перше привітайся чемненько. Я, мамо, все зроблю так, як ти велиш», – сказала червона шапочка. Попрощалася з матір'ю і пішла. А бабуся жила в лісі, за півгодини ходи від села. І щойно червона шапочка увійшла в ліс, так і зустріла вовка. Вона й не знала, що то за клятий звір, а тому зовсім не злякалася його. «Добрий день, червона шапочко», – сказав вовк. «Красно дякую, вовче, добрий день і тобі». «А куди це ти чимчикуєш так рано, червона шапочко?» «До бабусі». «А що ти несеш у фартушку?» «Пиріг і сік. Вчора мама напекла пирогів. То нехай і старенька бабуся трохи поласує і підживиться». «А де ж твоя бабуся живе?» «Трохи далі в лісі, чверть годинки ходи звідсіль. Там під трьома великими дубами стоїть її хатка, а кругом хатки – ліщина». «Та ти, мабуть, знаєш де», – мовила червона шапочка. А вовк собі й думає. «Добре обідець, був би з цього дівчиська. Воно, певно, смачніше, ніж стара бабуся, але треба добре поміркувати, щоб обох з'їсти». Він трохи пройшовся поруч із червоною шапочкою, а тоді каже такі слова. «Червона шапочко, а подивись, ну, які гарні квіточки ростуть навколо. Чому ти не глянеш на них? І невже ти не чуєш, як гарно співають пташечки? Все йдеш та йдеш, ніби до школи поспішаєш. А в лісі можна так любо погратися». Глянула червона шапочка і справді побачила, що навкруги вся земля вкрита пригарними квітками. От вона й подумала. «А добре було б принести бабусі і свіжих квіточок. Вона б ще дужче зраділа. Ще рано, я не забарюся». А вона побігла з дороги в ліс нарвати квітів. Зірве одну квітку, а там далі ще краще. І біжить, біжить, та все далі в ліс. А вовк тим часом не гаявся. Подався просто до бабусиної хатки. Прибіг та й постукав у двері. «А хто там?» «Це я, червона шапочка, принесла тобі пиріг і сік. Відчини!» «Натисни клямку!» – гукнула бабуся. «Я слаба, не здужую встати!» Вовк натиснув клямку, двері відчинились, і він, не промовивши й слова, стрибнув до бабусі та враз проковтнув її. Потім натяг на себе її вбрання, посадив на голову чепчик, умостився в бабусиній постелі і закрив ліжко запоною. А червона шапочка все бігала за квітками. Коли вже нарвала стільки, що на силу могла піднести, згадала знов про бабусю і подалася до неї. Дівчинка здивувалася, що двері розчинені навстіж, а коли війшла до хати, то їй стало аж моторошно, і вона подумала, чого це мені так страшно сьогодні? Раніше я з такою охотою гостювала в бабусі. Дівчинка голосно гукнула «Доброго ранку!», але ніхто не обізвався. Тоді вона підійшла до ліжка і розсунула запону. А там у ліжку лежить бабуся, але якась чудна,
і чепчик їй насунувся аж на обличчя. «Ой, бабусю, чого це в тебе такі великі вуха? Щоб краще тебе чути!» «Ой, бабусю, а чого це в тебе такі великі очі? Щоб тебе краще бачити!» «Ой, бабусю, а чого в тебе такі великі руки? Щоб краще тебе схопити!» «Бабусю, а чого це в тебе такий страшенно великий рот? Щоб краще тебе жерти!» Тільки-но вовк це сказав, як прожогом схопився з постелі і проковтнув бідну червону шапочку. Наситившись, вовк знов ліг у ліжко, заснув і почав так гучно хропіти, що далеко було чутно. Але саме на ту пору ішов повз хатку мисливець та й подумав: «Чогось стара так гучно хропе, піду гляну, чи не сталося чого з нею?» Він зайшов до світлиці, глянув на ліжко, а там лежить вовк. «А, старий лиході, то ось де ти?» – сказав мисливець. «Давненько я тебе шукаю». Хотів був застрелити його з рушниці, та подумав, що вовк міг ковтнути бабусю живцем, то може якось пощастить її врятувати, і не вистрелив. А взяв ножиці і почав пороти черево сонному вовкові. Розпоров трохи і бачить, щось там ясніє червоне. Оксамитова шапочка! Раптом ще далі аж звідтіль вискочила дівчинка і скрикнула: «Ох, як же я злякалася, як було там темно у вовка в череві!» А потім вийшла і стара бабуся. Вона вже ледве дихала, а червона шапочка принесла каміння, вони напхали його вовкові в черво і зашили. Тим часом вовк прокинувся і хотів шкурнути на втікача. Та каміння було таке важке, що він стрибнув і упав додолу. Всі дуже зраділи. А дівчинка весело пішла додому, і дорогою ніхто її не зупиняв. У мене для вас ще є повчальний віршик із книжечки про безпеку. Написала його Леся Антонова. Віршик «Підступна незнайомка». На роликах пандочка мчала щосили. Вона перегнати верблюда хотіла. Спіткнулась, упала, забила коліно. Аж раптом спинилася поруч машина. Лисичка-красуня виходить з авто і в панди питає: «Штовхнув тебе хто?» «Таку безпорадну, маленьку тваринку. Ходів в машину, тримай апельсинку». І панда за лисичкою в модній манто іде, щоб сідати в розкішне авто. Та пес поліцейський не згаяв моменту. І лисиці гукнув: «Покажіть документи!» Ми стежили довго, і ось врешті-решт я маю вас взяти уже під арешт. Ви, діти, повинні завжди пам'ятати, в авто до чужого не можна сідати. От якщо б цей віршик знала червона шапочка, то не починала б розмову з вовком. Ще б пак, а наразі лягаємо спати. Добраніч, малюки! Казкових снів!